Після липневого затишшя ігрова індустрія досить стрімко прокидається, я вам скажу. Ігор буде багато на будь-який смак. І про кілька я зараз розповім. О, а ще в підписках відбулися деякі зміни, тож дивіться до кінця. Привіт, Улі! Серія Oceanborn намагається копіювати механіки The Legend of Zelda. Перша частина надихалася класичними іграми серії, сиквел вже зазіхнувся на Breath of the Wild. Світ гри є унікальним і насправді дуже гарним, а історія хоч і банальна, не повторює події в Гайрулі. Головний герой прибуває на рідний острів в той час, як на нього нападає армія роботів. На противагу пригодам Лінка, герой в Oceanborn 2 мандрує в компанії різних персонажів, які здебільшого виконують роль додаткового камінця у вирішенні пазлів, хоча інколи можуть допомогти й в бою. Гра вже виходила на Nintendo Switch та мобільних пристроях, і загалом відгуки відносно позитивні. Оцінка критиків зупинилася на позначці у 7 з 10 у версії для Switch'а. Про Oceanborn я вже розповідав у нещодавньому відео про клони в ігровій індустрії. Посилання на нього я залишу в описі і ще в кінці згадаю. Baldur's Gate 3, мабуть, що гедлайнер цього місяця, і багатьма сприймається як RPG нового покоління. Велика, доросла, багатогранна в усіх сенсах гра, яка може назавжди змінити підхід до створення і сприйняття рольових ігор і стати чимось на кшталт третього Відьмака, який досі ставлять у приклад, коли мова заходить про пропрацювання сюжету та другорядних квестів. А може і не стати, час покаже. Про любов розробників до ведмедів ми вже всі знаємо, а що ще цікавого підготували ларіани, я постараюсь розповісти в одному з прийдешніх відео. Ще гра отримала текстову українську локалізацію, для цього локалізаторам довелося перекласти понад 2 мільйони слів. Це як двічі перекласти усього Гаррі Поттера. І ще трішки зверху. Тож, коли закінчите свої срайчики, можете перейти до чогось конструктивного і залишити локалізаторам свої правки, зауваження та пропозиції щодо локалізації. Посилання на Discord-тему та сайт я залишу в описі. І обов'язково пишіть, чемно. Автори Lords of the Fallen та The Search, схоже, відійшли від ідеї створення Souls-подібної гри. Їх новий проєкт Atlas Fallen більше нагадує класичний екшен від третьої особи, наближений до слешерів. Акцент гри робиться на чарівній рукавиці, яка підкорює силу піску та має здатність матеріалізувати кілька видів зброї, з яких активними можуть бути лише два. Проте прокачка та велика кількість перків і додаткових здібностей дозволять створити унікального персонажа та підлаштувати його до власних вподобань ведення бою. Гра вже привертає увагу незвичним сеттингом пустельної планети, а якщо розробникам вдасться зробити цікаву бойову систему, думаю, фанатам слешерів типу мене точно варто звернути увагу на цей проєкт. Також гра матиме оператив для двох гравців. Взявши під контроль справжніх професіоналів по переїзду, гравцям доведеться знаходити різні шляхи та способи безпечного, при можливості, винесення меблів, техніки та інших речей. Для їх подальшого безпечного, при можливості, транспортування. Основне нововведення Moving Out 2 – онлайн-режим до 3 гравців та кросплей між платформами. Джек – інженер на станції на Марсі, відгукується на сигнал тривоги. Прибуваючи на покинутий Форт Соліс, розпочинається низка подій, яка може привести до трагічного фіналу. Форт Соліс робить акцент на історії у жанрі трилер та дослідженні покинутого клаптика Червоної планети. У грі взяли участь такі зірки, як Трой Бейкер, це Джоел із The Last of Us, та Роджер Кларк, який озвучив якогось чувака в Red Dead Redemption 2. Тож, як мінімум, за акторську гру можна бути впевнений. Чесно, якби не ці двоє, то я все одно б звернув увагу на цю гру. Люблю трилери в космосі. Immortals of Aveum під час анонсу викликав чимало запитань. По ігроладним кадрам спочатку складалося враження, що це буде щось типу Destiny чи Anthem. Виявилося, що це виключно сюжетна гра для одного гравця. Ігроладно Immortals of Aveum нагадує Lichdom Battlemage – фентезійний екшен від першої особи, основною зброєю, в якій є магія. Насторожують тільки вимоги гри. Для грання в Full HD необхідна відеокарта рівня RTX 2080 Super. В рекомендованих це в 2К і 60 кадрів вже значиться RTX 3080 Ti. Що там на консолях, уявлення не маю, хоч би стабільні 30 FPS були.
Blasphemous – це платформер, який в першу чергу запам'ятався унікальним і дуже похмурим візуальним стилем. Сиквел докорінно нічого не змінює. Нас очікує та сама похмура реальність, в якій прокидається головний герой. Тільки декорації зміняться і зброя додасться. Класичний сиквел, якого багатьом буде достатньо. Після революційної для піджанру Souls ігор Elden Ring, From Software повертаються практично до витоків. Серія Armored Core ніколи не була чимось більшим за непогану гру категорії B. Епічний анонсуючий трейлер Armored Core 6 та репутація студії перевели гру у категорію найочікуваніших релізів року. І це, мабуть, другий гедлайнер цього місяця. В грі доведеться створити власний меха-аватар, і кожна деталь впливатиме на ігролад. Щобільше, перед кожною місією доведеться витрачати час на брифінг та переналаштовувати нашу бойову одиницю, інакше успішне виконання завдання може бути під загрозою. Геймплейні кадри обіцяють дуже напружені і надзвичайно динамічні поєдинки, чого й очікуєш від ігор студії. Ну, а ще складність, але, ну... Про це вже можете й не говорити. Strategic Mind – це серія гардкорних історичних покрокових стратегій від українських розробників Starny Games. У Spirit of Liberty автори переносять на екрани події радянсько-фінської війни 39-40-х років. Окрім історично точних подій, також окремо розробники підготували кілька вигаданих кампаній. Після розробки відеоігор для Sony студія Quantic Dream перекваліфікувалася у мультиплатформового розробника та навіть почала видавати відеоігри. І першим проєктом студії у ролі видавця стане Under the Waves – сюжетна науково-фантастична пригодницька гра, події якої відбуваються в глибинах Північного моря в середині 70-х років. Професійний дайвер Стен щойно пережив трагічну втрату і намагається прийняти нове майбутнє. Відчуваю, гра буде гнітючою, але життєствердною. Підлітки намагаються жити життя, визначаються з майбутнім та переживають випускний рік у школі. Проте їх доля вже визначена і лишається лише одне питання – як прожити решту виділеного часу. Розробники позиціонують Goodbye Volcano High як гібрид кінематографічної, ритм інтерактивно-кіношної гри про дорослішення, якщо що, герої тут динозаври. Серію Trine полюбили за цікавий підхід до платформингу з миттєвим перемиканням між трьома персонажами, кожний з яких володіє своїм унікальними здібностями. На додачу, ігри серії мають кооператив перед одним екраном та яскраву графіку. Після невдалих експериментів в третій частині розробники повернулися до витоків і пропонують класичний платформинг у фентезійних лаштунках. В Trine 5 A Clockwork Conspiracy трійка вже знайомих героїв вирушають у нові пригоди у спробі врятувати королівство від армії механічних лицарів. Гра матиме українську локалізацію. Пишіть, як вам Baldur's Gate, бо я почну грати тільки після того, як розповім про роздачі в підписках цього місяця. З базового PlayStation Plus вже можна пограти. PGA Tour 2K23 – це симулятор гольфу, тут додати нічого. Оцінки, до речі, хороші, тож можна спробувати, якщо хочеться щось нове. Dreams – це, по суті, гра ігровий рушій, в якій є сюжетний режим, створений розробниками, а також сотні і навіть тисячі користувацьких ігор. Так, повноцінних ігор різних жанрів. Обов'язково спробуйте, вона цікава. І третьою грою є Death Doors, в якій ми граємо за ворона, що збирає душі за дорученням потойбічного офісу. Список доданих ігор у Deluxe та Extra на екрані. Остерігайтеся SnowRunner та World War Z. Вони розроблені російськими студіями Saber. Якщо маєте другий геймпад, краще пограйте у It Takes Two. Тепер щодо змін. Xbox Live Gold, пам'ятаєте такий, трансформується в Game Pass Core і буде коштувати 10 баксів. Підписка даватиме доступ до двох десятків ігор, усіляких знижок та, найголовніше, доступ до мультиплеєру. Нагадаю, що просто консольний Game Pass за 11 баксів дає доступ до сотень ігор, але не мультиплеєру. Я не знаю, наскільки Gold актуальний для українських користувачів і чи взагалі його у нас хтось передплачував, але я бачу для себе, що набагато вигідніше купувати Game Pass Ultimate, який, правда, коштує 17 баксів. І яким користуються десь 80% усіх передплатників сервісу. Туди входять і сотні ігор, і мультиплеєр, і зверху ще підписка EA. Поповнення запасів Game Pass ви саме бачите на екрані. Пишіть, у що будете грати цього місяця, а я нагадую, що ось тут вже з'явилися відео про клони в ігровій індустрії. А також дякую усім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та Buy Me Coffee. Особливо подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам. Не забувайте донатити на ЗСУ, бережіть себе і далі буде. Бувайте!